Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нардеп Герасимов з ЄС з Ради виводить на чисту воду мародерів Зеленського. Фракція «Слуга народу» відмовила в підтримці дітям сімей загиблих, поранених, зниклих безвісті і сімей наших полонених. Відмовили в цій підтримці. Окрім цього, вас нічого не смутило, і ви одночасно в цьому ж законі підтримали виділення 780 додаткових мільйонів гривень на дороги. Тому пріоритети команди Зеленського мені зрозумілі. Відмовити в підтримці дітям загиблих, дітям поранених, дітям зниклих безвісті, дітям полонених, але виділити гроші на дороги. Оце є ваше обличчя. Чому? Тому що це факти, які зараз зафіксовані в прийнятому вами бюджеті на 2024 рік. В той же час українка Юлія Парадайс записує наступне. У нас є допомога ЄС. На що ми будемо витрачати кошти? Може, піднімемо пенсії? Ні-а. Може, заморозимо тарифи? М-м. Може, допоможемо людям-інвалідам війни? Може, допоможемо сім'ям, які залишились без нічого? Чи хлопцям на фронті, яких теж нічого нема? Ні. Може, вложимося в будову електростанцій? Ні. А що ж ми будемо робити з цими грошима? Давайте доплатимо чиновникам. Да! А що люди скажуть? Люди? Це оці, що живуть в Україні і все хавають? Та, нічого. Все буде ок. Про це попереджав і Влад Буча. Доброго дня, любі українці, любий народ мій. Нешанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по 30 тисяч, по 100 тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам, в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, бронованої техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити 19% податку зі зборів на волонтерство. Що ви якоби нас, держава, забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совкомими дрочами, які ви даєте, які коштують по 3 тисячі гривень в бумажках, повідомостях. Люди добрі, ви там, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових. Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було 7 підрозділів. І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті, були нічні птічки. За днівні я взагалі мовчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти! Харе! Бо це дуже печально для вас закінчиться. Я не вражаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення. Опять підняли этот. Ой, вибачте. Підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте. Бабушку-дедушку, у якої пенсія 1,5 тисячі, і яка з цих грошей 500 гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, ви обожрались. У вас пузо в 3 рази більше стало. Узнайте, скільки вас там, 247
коаліція. Та кожен з вас покупив по 2-3 машини, по 2-3 доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив, як в Китаї, розстріл. Розстрілять без суда і слідства за взятки, шантажі, вимагательство. Батальйони Монако, ви заколебали. Побачте, схаменіться, бо буде горе. Буде горе. Військові вириваються в інфопростір і також розносять раду. А от Олена Іванівна Міщенко також підкреслює: я не про пожалітись, я про реалії, які варто врахувати, перш ніж волати всі на село. Хто мене давно знає, я не жаліюсь. Але ситуація з вимкненням електрики і так сама ситуація, як мудрі поради, які лунають звідусіль, спонукали таки написати. Одразу зауважу, я давно живу на світі. І коли ми приїхали мешкати за місто, одразу придбали генератор, бо ситуація по селах зі світлом і до війни була така собі. Ми поставили піч у літній кухні. Обладнали булеріаном центральну кімнату на другому поверсі будинку. Після повернення з евакуації поставили і невеликий булеріан плиту на першому. Це до того, що загалом в житті не звикла покладатись на піклування, про мене копто не було, а особливо держави. А от тепер про мудрі поради. Приїздіть у село на дачу, там ще там кудись. А всі мають змогу переїхати, у всіх є село дача. Чи знають ви порадники, що автономні сучасні котли теж без електрики не працюють? Відтак без генератора ніяк. Поцікавтесь цінами на генератори. Так, можна знайти дров'яний котел без електрики. Але тоді треба його купити, переобладнати, обладнане в будинку, купити дрова. Навіть не буду писати, скільки це коштує. Можна поставити грубо, але спочатку треба закупити матеріали, придумати, які в сучасному будинку розташувати. Для працюючої людини кратно зростає ціна на дорогу до з роботи. Звичайна історія доставки в міста всього, що треба, зараз працює лише в форматі Нової пошти та або Укрпошти. Швидка допомога по селах, не факт, що швидка. Про сніжні зими, чищення сільських доріг промовчу. Я ще довго можу писати, і не тому повторюю, що я на щось нарікаю. Я люблю жити в селі. І часто лайливе нині визначення корінна киянка мене ніби і не стосується. Ми з чоловіком до всього прилаштувались, адаптувались, але на це потрібен час, найбільші зусилля, наснага і гроші, бо ми починали облаштовувати ще молодими, працюючи, і мали можливість створювати собі комфортне життя. А нині виснаженим психологічно-фінансово людям навряд чи легко буде кардинально змінити своє життя і його спосіб. Тому порятунок потопельників, звісно, справа самих потопельників. Але іноді з екранів дебільного марафону заклики до людей якось рятуватись і вирішувати самим переїздом кудись питання, виживати в блекауті, звучить, чесно кажучи, знущально, цинічно. Бо для багатьох це нереально фінансово, технічно, іноді навіть психологічно, бо щось таке, вочевидь, знову проїбали. І як перед початком повномасштабного вторгнення, але ж ми українці, ми ж якось собі самі впораємось, або ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, переможемо разом.